Доброго дня усім! Сьогодні у нас українська мова, і ми пишемо диктант. Тому розгорніть, будь ласка, свого зошита робочого. Запишіть сьогоднішнє число 5 квітня і назву нашого диктанту – травень. І так, дерева і кущі поспішають прибратися до свята весни. Зеленіє молода травичка, з'явилися перші фіалки. Понад річкою синіють незабудки, зацвіла запашна суниця. Уже білими хмаринками вкрилася черемшина. Пливе від неї солодкий медовий запах у високе небо. А до гомінкого щебету пташок приєдналися чарівні трелі солов'я. Пташиний хор заполонив травневий ліс. І так, наш диктант складається з 3 коротесеньких абзаців. І ми починаємо писати перший. Дерева і кущі поспішають прибратися до свята весни. Дерева і кущі поспішають прибратися до свята весни. До свята весни. Перевіряємо речення. Дерева і кущі поспішають прибратися до свята весни. Зеленіє молода травичка. Зеленіє молода травичка. Перевіряємо. Зеленіє молода травичка. З'явилися перші фіалки. З'явилися перші фіалки. Перевіряємо речення. З'явилися перші фіалки. Наступне. Понад річкою синіють незабудки. Понад річкою синіють незабудки. Синіють незабудки. Перевіряємо. Понад річкою синіють незабудки. Наступне. Зацвіла запашна суниця. Зацвіла запашна суниця. Запашна суниця. Перевіряємо наше речення. Зацвіла запашна суниця. Так, другий абзац. Уже білими хмаринками вкрилася черемшина. Уже білими хмаринками. Білими хмаринками. Вкрилася черемшина. Перевіряємо. Уже білими хмаринками вкрилася черемшина. Пливе від неї солодкий медовий запах у високе небо. Пливе від неї
Солодкий. Медовий запах. У високе небо. У високе небо. Перевіряємо. Пливе від неї солодкий медовий запах у високе небо. Третій абзац нашого диктанту. А до гомінкого щебету пташок приєдналися чарівні трелі солов'я. А до гомінкого. Гомінкого. Щебету. Щебету. Пташок. Приєдналися. Чарівні трелі. Чарівні трелі. Солов'я. Перевіряємо. А до гомінкого щебету пташок приєдналися чарівні трелі солов'я. Наступне. Пташиний хор заполонив травневий ліс. Пташиний хор. Пташиний хор. Заполонив. Заполонив травневий ліс. Травневий ліс. Перевіряємо речення. Пташиний хор заполонив травневий ліс. Перевіряємо тепер наш диктант з початку. Отже, назва диктанту – травень. Дерева і кущі поспішають прибратися до свята весни. Зеленіє молода травичка. З'явилися перші фіалки. Понад річкою синіють незабудки. Зацвіла запашна суниця. Уже білими хмаринками вкрилася черемшина. Пливе від неї солодкий медовий запах у високе небо. А до гомінкого щебету пташок приєдналися чарівні трелі солов'я. Пташиний хор заполонив травневий ліс. Чекаю ваших диктантів у себе на пошті для того, щоб я могла також перевірити, як ви написали його сьогодні. Бажаю усім успіху! Па-па!